Привіт, друзі! Запрошую вас на зустріч із письменницею Оксаною Радушинською, авторкою багатьох творів для дітей. Ми на вас чекали дуже, вашу творчість любимо дуже. Очі ваші, серцю милі, від вечір зростають крила. Залі світло нині свято, бачите, як нас багато. Хоч і в слово ваше ніжне, у цей час казковий, сніжний, ми почули й приклад взяти, як життя це прикрашати. У ваших творах надний сон на стіль, і ангел прилітає на світанку, і думок кристально чистих цілий рік розбудять світлом день весняний зранку. У ваших віршах диво лабіринт, і гарно сніг, доріжки чистим стели, і шлях рівненький, може трав пролів, а в лун життя зернинки тихомеле. І казку каже ясень, і слухать осінь, летить пташина, що спила купеться, ми вас до слова, поетесо, просто, щоб доторкнутись до дзвіночків серця. Що вас робить щасливою в житті? І де ви черпаєте натхнення для творчості? Вітаю вас усіх, дуже приємно сьогодні бути у вас в гостях. Так, запитання ж, де я черпаю натхнення, так? Мабуть, усьому, зі спілкування, з музики, з книг, з настрою. Від вас сьогодні, звичайно ж. Я думаю, що сьогоднішня зустріч, вона обов'язково втілиться в якесь оповідання чи розповідь. І ви будете головними героями. Як ви стали у школі? Які ваші найулюбленіші предмети? У школі навчалася на відмінно. Можу похвалитися і у школі, і в інституті. І завершила своє навчання із червоним дипломом, тому я така суцільна відмінниця. Які ж мені предмети подобалися? Гуманітарні, мова, письмо, друге, я така людина гуманітарного складу світу сприйняття, тому мені подобається щось писати, щось розповідати. Математика не дуже, чесно зізнаюся. В дитинстві ви самі обирали книги для читання? Чи з допомогою батьків і друзів? От, звичайно ж, книги купували батьки, а ще на той час, коли я була маленькою, були такі, ну ви, певно, цього вже не знаєте, а от вчителі мене вірилися і зрозуміють, були такі платівки, і от на тих платівках були записані казки, ну це те, що тепер диски в комп'ютерах. І ось ці казки слухала, і книги також здебільшого обирали батьки, але, звісно, користуючись моїм спаком, що мені подобається. А все-таки звідки ляпуються дитячі письменники? Ой, з дитинства. Знаєш, я колись прочитала такий мудрий вислів однієї дуже-дуже мудрої людини про те, що треба бути достатньо дорослим для того, щоб знову вдруге почати читати казки. Тобто в дитинстві ми всі казки читаємо, а от коли людина вже достатньо виростає для того, щоб почати розуміти і вірити в диво, ну, мабуть, я на шляху до цього. У якому віці ви вирішили вибрати свою професію? Та що вплинуло на ваш вибір? Коли закінчували школу, звичайно ж, постало питання, ким бути. І хоча в дитинстві я ким тільки не мріяла стати, дуже багато професій. Але вже ось коли я дійшла до справи, її потрібно було вибирати, у мене був вибір між вчительською справою і журналістською справою. Але оскільки мій тато багато років пропрацював у районній газеті, то ж мені оця професія вона була такою ближчою, зрозумілішою, і тому я обрала собі журналістський шлях, ніколи про це не пошкодувала. Дякую. Серед ваших творів я найлюбленіша книга. Певно, кожна книга, вона от як хороший друг чи як дитина, вона не може бути, якусь любиш більше, якусь любиш менше. Кожна книга і кожен вірш, і кожне оповідання, воно дуже важливе і дуже-дуже любиме. Скільки книжок ви написали і скільки з них видані? Наразі вийшло у світ моїх 27 книг. А написаних, ну, є ще трохи рукописів, які чекають свого часу, коли вони народяться книгами і підуть до читачів. Скільки часу ви витрачаєте на написання своїх творів? Дуже по-різному. Якщо йдеться про вірш, то це може бути півгодини, може трішки більше, трішки менше. А якщо йдеться про великий такий об'ємний твір, то, скажімо, один свій роман я писала впродовж 20 років. Як у вас виникла ідея написати книгу про Славка Хоробрика?
Ідея взагалі не в мене виникла, а в нашому обласному управлінні поліції працює така чудова креативна пані поліцейська Інна Глега. І саме вона вигадала ось цей персонаж Славка Хоробрика. Коли ми з нею познайомилися, вона мене просто так засвітила ідеєю написати кілька історій про Славка, про його пригоди. Кілька історій переросли у велику книгу повноцінну, яка тепер всім відома. Коли ви писали книгу «Селеник Славка Хоробрика», чи писали спочатку на чернетках? І так і ні, я пишу на комп'ютері, тому там легко все можна спекти, підчистити. Про що буде у вашій наступній книзі? Продовження пригод Славка Хоробрика, він стає на рік дорослішим. Він, звичайно ж, має більше друзів, ще більше пізнає світ, ще більше втрапляє в різні пригоди, ну і гарно з них гідно виходить. Дякую. Яке ваше найзаповітніше бажання? Їх багато. Насправді, от так буває, що найзаповітніших бажань дуже багато. Як авторка, я хочу, щоб виходили в світ мої книги і щоб вони подобалися дітям. Як громадянин, я хочу, щоб в нашій країні мир швидше настав. Як людина для себе, для своєї родини, я хочу усіляких гараздів, багато заповітних бажань. Підкажіть, будь ласка, де можна придбати ваші книги для власної бібліотеки? У книгарнях. Хто підкаже, що купити, як знайти потрібну книгу? Допоможе нам реклама, що не спить і день, і ніч. Реклама. Дай почитати. Дайте їй придбати. Я теж хочу. Вона мені теж подобається. У якій бібліотеці ти її взяв? Чому ви до мене причепились? Що вам від мене потрібно? А ти що, не знаєш? Якщо ви хочете уникнути неприємностей удома, на вулиці, у школі. Якщо ви мрієте стати міліціонером, то вам необхідно почитати книгу, яка заповнює розуміття не тільки дітей, а й дорослих. Щоденний Славка Хоробрика. Ця книга – найкраще видання видавництва Старого Лева 2012 року. Лідер читацьких симпатій усіх бібліотек України. Адже ця книга вчить, як поважати людей та дотримуватись законів. У вас також з'явиться новий друг. Персона з нами всій Україні. Символ української міліції. Фантастичний персонаж. І Славкове ім'я. Славко Хоробрик. Він поділиться своїм цінним досвідом, як дітям зростати відповідальними громадянами своєї держави. Ця книга дружність і двороні. Полюби її в житті. І улюблені герої стали друзями і тобі. Тепер я зрозумів, що вибрав найкращу книгу. Я побіг читати. Славко Хоробрик – ваш однолітник. Він живе на сусідній вулиці, навчається у вашій школі. Ви вже не раз зіштовхали слабами на перемах і ганяли разом футбол на стадіоні за школою. Ходили в туристичний похід. Славко не відмінник, але він старанно навчається і зовсім-зовсім не зуважить за поведінку. Чому? Бо хлопець твердо вирішив стати міліціонером. А міліціонеру, хай майбутнє, не годиться поводитись, наче якийсь розпишати шибай голова. Добрий день! Мене звати Славко Хоробрик. Я справді зростаю хоробрим хлопчиком. А чого це я мав бути боягузом, коли отримав у спадок таке хоробре прізвище? Мій дідусь Василь Дем'янович Хоробрик усе життя пропрацював міліціонером. Ловив злодів і стояв на сторожі порядку. У нього стільки орденів та медалей, що коли я дивлюсь на його кітель, а вдягаю він його тільки на великі свята, то в мене аж очі зблискують від захоплення. Наш Славко швидкий і спритний, злочинцям зумів розкрити. Помітив випадку крадія і до поліції гайда. У нього песик є, малюк, він поліцейський має нюх. Свою він службу добре знає, бабусям газ допомагає. Життя серйозна досить штука, тут легко важити не слід. Така хоробрика наука, щоб став безпечним і добрим світом. Із хлопців обрів над рідною країною, і мирний хліб у радості й добрі.
слід навкруг, не став розбитою руїною, спиняти слід усіх ворожі вчинки злі. Ви, ангели милосердя, ваші добрі справи по допомозі всім, хто від війни страждав. Хай в душу додають любові і надії, і хай вас обмина невдача і журба. Хай ті, кого оспівуєте в віршах, сприяють починанням. Добрим полким, хай пам'яті струна торкає душі інших, бренить у серці кожному і сяє нам усім. Хай сонця теплий промінь, вас зігріва і ніг, освітлює життя, що віддане добру. Та жиним ніжним співом слух ваш тішить і відганяє від вас грозову хмару зміну. Хай твори ваші, писані душею, потрібні будуть всім, як хліб чи як вода. Хай всі дізнаються українською землею, пишаються письменниці, що вірою тверда. Здоров'я ми міцного вам бажаю, снаги до творчості, до творення забрав. Хай Бог допомагав у світлих ваших намірах. Життя хай радує, як нас, дитяча гра. Так, до цього молодого, такої зустріч. У вас так добре, так класно. Хоч беріте, залишайся з вами. Дозволите залишитися? Так! Все, чи хватить нас приймаєте? Так! Домовилися.